Нелюдське знущання над твариною, заборона пластику та ціни на продукти. Те, чим жила Україна та Хмельниччина останні 7 днів – це підсумки тижня на нашому телеканалі. Тягнув по асфальту за автівкою. Хмельницького чиновника зловили на знущанні над власним псом. У понеділок у соціальних мережах з'явилося відео, від якого просто холоне кров. Невідомий 1,5 кілометра волік собаку за машиною. Хмельницький спецпризначенець запримітив пса, прив'язаного до елітної автівки. Затримав водія і викликав поліцію. Не зволікаючи, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про злочин, кару і нелегку, але в майбутньому сподіваємося, щасливу долю Барсика Оксана Чушкіна. Я вважаю, що кожна людина, нормальна людина, поступила би так само, як і я. Цей чоловік ховає обличчя від камери, бо відкритися не дозволяє служба. Він спецпризначенець. Зважаючи на специфіку роботи і ситуацію в Україні, сам бачив чимало. Утім, подія, свідком якої став нещодавно, вразила до глибини душі. Це все було біля села Кузьмин. Я повернув в село, заїхав, і в дзеркало заднього виду я побачив, як вилучається на ланцюгу собака. Спецпризначенець каже, проїхати повз, звісно, не міг. Кинув усі свої справи і помчав наздоганяти «Фольксваген». Водій гальмувати навіть і не збирався. На щастя, нагодилась фура, його підрізали і зрештою припинили свавілля. Дядько, на що ви прив'язали собаку? Я питаюсь, нашу собаку прив'язали. За день це відео облетіло увесь інтернет. Користувачі мережі активно встановлювали особу водія «Фольксвагена». Зрештою, ката тварини впізнали. Ним виявився директор Державного архіву Хмельницької області. Власне, чому вчинив так із бідолашною твариною, ми вирішили запитати у нього самого. Утім, як виявилось, він у відрядженні. Володимир Рощепин був у відрядженні. А ми можемо подивитися на картку відрядження? Є документи? Ви можете подати запит через Хмельницьку обласну державну адміністрацію, вам вже встановлений законом термін, надійде відповідь. Доки чоловік активно працював, волонтери намагалися віднайти песика. Одразу після події свідки викликали правоохоронців. Останні задокументували злочин і забрали собаку на огляд до ветеринарів Красилова. Добу доля тварини була невідомою, її шукали скрізь, а знайшли у Хмельницькому. У понеділок до міської ветеринарної клініки завітав невідомий чоловік, хотів усипити собаку. Саме в цей час на огляд тварини з притулку чекала волонтерка Ірина. Каже, коли почула про евтаназію, вирішила подивитися на чотирилапого. Відкриваємо таку трошечки ящик і впізнаємо цю собаку. Я показую цьому хлопцю, кажу, це ваша собака по відео. Він: о, це ж Барсик. Так, це ваша собака. Ну, да. Ірина пригадує, тоді одразу потелефонувала в поліцію, про це повідомила невідомого. Чоловік втік. Барсика ж, не зволікаючи, оглянули лікарі. Множинні рани стьосані і десь досить вони глибокі. Бачите, тут досить глибокі вони, до кісток. І це інфіковані рани стьосані, да, і в цьому складність. Медики констатують, наразі життю собаки нічого не загрожує. Кажуть, для фізичного видуження Барсику вистачить і 2 тижні. А от відійти від знущань тварині таки буде важко. До слова, за фактом жорстокого поводження правоохоронці краю відкрили кримінальне провадження. Володимира Байдича вже опитали. Чоловік розповів, над псом не знущався, а віз до лісу. Барсик покусав його матір. Таким чином він просто хотів відвести собаку до лісу і там її залишити. А посадити у салон він її не міг, оскільки вона до себе не підпускала. І він переживав, що вона нападе на нього, якщо буде перебувати у салоні. Від таких пояснень чиновника рятівники Барсика кажуть у шоці. Собака не була агресивною, я би не сказав, що вона могла би когось вкусити. Вона спокійно лежала, ні жодного звуку не подавали, її гладили, хоча в неї були великі рани. Вона накидалася і не кусалася, просто боялася і забивалася в куток. Наразі Барсика забрали в притулок, його, кажуть, лікуватимуть і медикаментами, і любов'ю. Тварині вже знайшли нового господаря, старого ж, сподіваються, покарають. Якщо він вважається нормальним, то взагалі моя думка, що йому не те, що не місце тут очолювати якісь такі державні установи, наші Хмельницькі, йому взагалі не місце в соціумі. Він сьогодні прив'язав собаку волосся. Чи завтра якась дитина щось мене то зробить, візьме десь по голові. Ну, тобто це людина з неадекватною поведінкою. Звільняти чиновника наразі ніхто не збирається. Хоч і вчинок пана Байдича вважають ганебним, законних підстав потурити його з керівного крісла насправді не мають. Якщо він прийме рішення сам, що він, ну, от скажімо так, для себе,
що да, я такий поступок зробив, не можу я сьогодні ходити в ранги державної служби і напише добровільну заяву. Ми задовольнимо і в той же день, коли він і напише. Але звільнити сьогодні законодавчих підстав у нас немає. Проти звільнення Володимира Байдача і його колектив. Жодного поганого слова за цю людину не можу сказати. Прекрасний керівник, прекрасна людина, чуйний, допомагав всім. Просто я не знаю. Сльози на очах. У колективі не приховують ситуацію із Барсіком, самі шоковані, та й пояснити вчинок свого керівника не можуть. Єдине, в чому впевнені, у скоєному він покаявся. Він сьогодні з тиском, він кається, він нещасний. Ну так сталося, пояснити не можна. Я думаю, що в кожному з нас живе якась така сторона, що десь ти вкоїш щось і сам не розумієш, чому так сталося. Зрештою, чому так сталося, має встановити слідство. Воно наразі ще триває, тож Барсік під цілодобовою охороною. Якщо умисел чиновника доведуть, йому загрожуватиме до 3 років обмеження волі. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. Т8+. Обговорення перспективного плану авто для сільських амбулаторій та проблема інклюзії. Про найцікавіше за останні 7 днів розкаже Вікторія Земба. Вітаю, Тетяно. Про найголовніші події цього тижня розкажу у нашому короткому огляді. Без значних змін та доповнень у Хмельницькому обговорювали новий перспективний план області. Голови громад, обласні чиновники та народні обранці висловили свої думки щодо майбутнього краю. Свої пропозиції міжвідомчій робочій групі очільники ОТГ можуть подавати до вівторка 26 листопада. З урахуванням їх робоча група запропонує Кабміну своє бачення майбутнього краю. Кінцеве рішення буде прийматися 26-го, по обіді буде остаточне засідання комісії міжвідомчої, яка вже запропонує Кабінету міністрів своє бачення перспективного плану. На Хмельниччині у рамках програми «Доступна медицина» сільські амбулаторії області отримали 20 нових службових автівок «Renault Duster». Службовий автотранспорт придбали за рахунок субвенції з державного бюджету. Загальна вартість автомобілів складає 10 мільйонів 770 тисяч гривень. З них 10 мільйонів за рахунок коштів субвенції та 770 тисяч гривень за рахунок місцевих бюджетів. Машини урочисто передали керівникам районів та об'єднаних тергромад. Для селищних і сільських це дуже важливо, тому що стан доріг, ви знаєте, доїхати у любе місце цією машиною, я думаю, ми зможемо будь-якою погодою. Я дуже схвалюю ту тенденцію, яка намітилася стосовно медицини, що ми робимо раціональні і корисні речі для людей. У Хмельницькому обговорили труднощі впровадження інклюзії в навчальних закладах. Для цього у стінах Центру реабілітації родини «Затишок» зібрались лікарі, педагоги та волонтери. За останній рік кількість особливих дітей, які навчаються у звичайних школах, збільшилась у 4 рази. Раніше особливих дітей ховали від суспільства, тепер у центрах реабілітації їх вчать побутових навиків. Це діти, які мають дуже важкі розумові вади, і тому вони не підлягають інклюзії. А ми стараємося цих осіб, вони вже є дорослі, пристосувати більше до життя. Якщо не стане батьків, щоб вони могли собі зробити якийсь чай. Наразі це вся інформація, а підсумки тижня тривають. Тетяно, тобі слово. Вони обрали Україну. Ми підсумовуємо цикл сюжетів про тих, хто тікав від війни та знайшов прихисток на Хмельниччині. Офіційно в області проживає понад 6 тисяч переселенців. Ми покажемо 3 історії. Юрія та Ольги Сидор з Луганська, Віри Смірнової зі Сніжного та Раїси Ішмаєвої з Харциська. Про 3 незвичайні родини, котрі обрали Україну, дивіться далі. Розкраюваю обілку для кухонного уголка. Конечно, сейчас это ничего не понять, но в целом, когда это соберется, будет очень отлично смотреться. Він кроїть, а вона шиє. Родинний тандем переселенців з Луганська оновлює хмельницькі старі дивани. І робимо це на дому, оскільки це на даний момент і для нас, і для людей дуже удобно, і для всіх востребовано. Родина каже, замовлень вистачає. Беруться майже за усе. Дуже багато людей ми знаємо і дуже багато вже перешили. От стульчиков до самодельных диванов. Люди даже сами делают диваны с поддонов всяких там, и мы их тоже перешиваем. У домашней майстерни трудится навіть 13-річний сын подружья Олексій. То есть вот приносят, получается, мебель, кусочек, чтобы его, получается, надо выкроить сначала и потом уже шить. Вот я делаю
обдирался вот с дивана старое, и потом, получается, они уже все это дальше делают. Таким чином сидори працюють вже понад 3 роки. Ремесло привезли із рідного Луганська. До слова, професія – це чи не єдине, що вдалося забрати з собою після окупації. Аби втекти від війни, змушені були покинути усе нажите. Город був заблокірован повністю. І людей, які виїжджали в сторону України, їх розстрілювали. Тому ми в шльопках, в шортах, в майці, без ніяких речей. Ми просто виїжджаємо з міста. Видим эту сгоревшую «Жигули», перевернутую, как намек. Доезжаем до первого блокпоста ополченцев и говорим, что мы едем в станицу. Станица еще была тогда оккупирована. Мы едем к теще в гости. Была дорога из песка, по которой машина в принципе не может проехать. И по этой дороге мы еще несколько человек с машиной, мы просто толкали эти машины. Таким образом, да, мы это назвали «Караван смерти». Освоюватися на новому місці почали одразу. Нікого нічого не просили. Лишень подали заявку на участь у грантовому проєкті. І виграли професійну швейну машинку. Кажуть, Хмельницький їх добре зустрів. І жодного разу не пошкодували, що обрали Україну. Я розумію свою приналежність. І придавати как бы, свою генетику ради будь-якої пенсії, зарплати чи ще якихось временних речей я не буду. Далі ще одна історія. Вона про життя до та після Віри Смірнової. Позвонила в службу 112, вот, сказала свою проблему. Я сиділа тоді на остановці, тому що до кого я їхала. Вони давно вже там не живуть. Дзвінок на зупинці був визначальним. Тоді стало зрозуміло. Віднині Віра Смірнова проживатиме у Хмельницькому. Із рідного міста Сніжне Донецької області її вигнала війна ще у 2014-му. У мене там 2 квартири, але одна повністю розбита, а вторая просто говорить, окна забита, я не знаю, мені зв'язку немає. Я взагалі ніколи туди не їздила, скільки тут і зв'язку немає. Любов до України стала сильнішою за всі матеріальні блага. За роки проживання на Хмельниччині вона повернулася з сторицею. Найбільше пані Віра хоче, аби війна завершилася. Україна стала вільною та по-справжньому незалежною. Та ось повертатися на Донеччину жінка все ж не планує. От того страху не хочу, навіть думати не хочу. Далі ще одна дивовижна історія. Вона про жінку, котра обрала Україну. Невеличка квартира на проспекті Миру. Тут мешкає 3 сім'ї. Кухня та санітарний вузол спільні. Особливих зручностей немає. Втім, каже пані Раїса, у цілому все влаштовує. Це не її власне житло, а орендоване. Її залишилося у Харцизьку. Приїхали 14-го року. В августі місяці я приїхала. Вона тікала від війни і знайшла прихисток на Хмельниччині. За 5 років наше місто стало рідним і для неї. Я як тільки приїхала в Хмельницький, я одразу в нього влюбилась. От чесно я говорю. От настільки мені город подобався, от чим-то похож на наш Харцизьк. Донецької області. Там пані Раїса працювала вихователькою практично все життя. Нині жінка на заслуженому відпочинку. Ніколи б не подумала, каже, що у свої 70 років опиниться на іншому кінці країни. Про переїзд не шкодує, бо вже тут, на Хмельниччині, її родина поповнилася. Тут вже у мене всі діти. Старша дочь, внук в Київ уїхав, тут і третя внучка родилась, вже і правнук родився. Тут куди мені уїхати? Та й саме місто, каже Раїса Сергіївна, припало до душі. Воно чимось нагадує про батьківщину. Тут мирне життя, гарне та затишне. Я тут ніколи ж не була. Ми жили повністю на востокі. І коли я перший раз сюди їхала, я плакала, повірите. Я побачила таку красоту тут. Це лише 3 історії людей, які бачили війну. Насправді їх тисячі. Вони тих жахіть не забудуть ніколи. Добре пам'ятають обстріли і повертатися назад не хочуть. Вони залишаться у Хмельницькому. А якщо й поїдуть на схід, то лише тоді, коли він буде мирним. А головне – українським. Бо вони обрали Україну. Юлія Стафурова, Оксана Медведєва, Тетяна Кукуріка. Підсумки тижня. 2013-й. Україна – територія гідності та свободи. Такими нас зробила революція. Революція гідності. Це було важке протистояння, яке, по суті, триває і досі, бо в незалежній країні мусимо боронити її незалежність. Але ми вже інші. За 6 років ми змінилися. Для нас 21 листопада стало не просто Днем гідності та свободи. Це ціла історія. Про перемоги та поразки цієї історії підсумкам тижня розповів доктор історичних наук професор Микола Кабачинський.
цього тижня, а саме 21 листопада, ми відзначали День гідності та свободи. В такому вже форматі цей день ми відзначаємо з 2014 року. От, власне, за весь цей час, чи вже можна робити якісь висновки? Український народ виступив за те, щоб ми все-таки рухалися в напрямку європейської цивілізації. Угу. Так? От. І що ми маємо за цей час? Ми підписали, значить, асоціацію з Європейським Союзом, так, політичного плану, економічного плану. Ми маємо безвіз, тобто абсолютно вільне пересування по всій території Європи. От. І тому ми можемо сказати, що це, ну, надзвичайно велика перемога. Саме більший висновок, який я бачу з цього. В суті, Україна до 15-го року вона була резервацією. Закритою в своїх кордонах, і тому той, хто хотів, так, там, олігархи їх називають, чи ще там, значить, вони, як хотіли, ставили ціни, значить, стримували виробництво, продаючи, значить, те, що було зроблено на старих енергозатратних під своїх підприємствах через прокладки 2-3 рази, значить, і самі піднімали ці ціни і так далі, а людям платили мінімум. А на сьогоднішній день, що в нас, 300 кілометрів до кордону, і якщо ти тут роботу не знайшов, сів собі, поїхав і там знайшов роботу, от, яка оцінюється в 10 разів більше, і тому, звичайно, значить, це прорив, і не можна сказати, що це прорив тільки для багатих людей і так далі, як багато нас лякало, хто виїде за той кордон. Слава Богу, вже кілька мільйонів виїхали за кордон, знайшли там роботу, працюють, заробляють кошти і так далі. Тобто, оце такий, от така величезна перемога, значить, номер один, яку я вважаю. Друге, все-таки, мабуть, по тому, як живе сьогодні суспільство, да, воно живе неспокійно, воно живе в постійних протистояннях, в боротьбі і військовій, і інформаційній. Але ми бачимо, що сьогодні набагато все-таки проти от тих часів попередніх, людина, українець, стає все більше і більше вільним, як в своїх справах, так і в своїх словах, так і в своїх бажаннях і так далі. От. І це ми, цього підтвердження, я думаю, значить, не треба зараз доказувати, це ми бачимо на кожному кроці. І тому День свободи, так, частинка, яку ми говоримо, свобода, то ми бачимо, що тут і політичний аспект, і економічний аспект, і соціальний аспект. Давайте поговоримо про створення Української церкви. Україна, ми говоримо за те, що, значить, Українська церква автокефальна, незалежна, так? Значить, це ж знову ж таки не сьогоднішнього дня. Це також перемога. Це так, значить, це 100 років тільки бажання, безпосереднього бажання створити свою власну церкву було, так? Тому що в 1921 році була створена Українська автокефальна церква. Але її заборонили, значить, потім її не дозволяли і так далі. От, це вже зараз на сучасному етапі, да? Значить, хоча ми тут можемо сказати не створення, а відродження, тому що вона була створена як Українська церква 1000 років тому, 1031 рік тому. От, тобто, тут, безперечно, одні переваги. Друге питання, значить, це і друга частина, так, День гідності. Давайте, при тому, що ми любимо жалітися і так далі, але признаємося самі собі, що сьогодні українці не живуть багато, але вони не живуть в злиднях. Так? От. І тому той, хто був на Майданах, той, хто бачив, значить, як вони відбувалися і так далі, там не було злиднів. От. Це не злидні, які голі босі прийшли туди, вибороти собі право на те, щоб йому хтось дав більший шматок хліба. Боротьба, вона завжди приводить до великих збитків, але врешті вона приводить і до великих набутків. І тому, знову ж таки, це українське суспільство, значить, українці, які виступили за свою гідність, за те, щоби... А що таке гідність людини? Це право реалізовувати свої права, свої досягати своєї мети, мати бажання, значить, і реалізовувати ці свої бажання. І мені здається, що з кожним от таким поступом суспільства, і звичайно ж, як ми вже побачили, ніхто так просто тобі, конкретній людині, не дасть цих всіх прав. Кожен буде тягнути одіяло на себе. І тоді, звичайно ж, ми розуміємо, що тільки власною боротьбою, власним якимось поступом кожної людини, значить, це все врешті буде досягатися. І мені здається, що якраз і реалізація цієї другої частини гідності людини, вона поступово, чи, верніше, прагнення здобути цю гідність, значить, це прагнення поступово здобувається в нас.
нашій країні. Тобто така моя думка. Поряд з перемогами на політичному, економічному аспектах виділяєте ще особистісний, так? Соціальний, так. Тобто і особистісний, кожної людини і так далі. Як підсумок, все-таки більше перемог чи поразок? Ви розумієте, зважаючи на те, що Україна дуже велика держава, ще раз повертаюся до початку, надмірні очікування, значить, те, що ми зв'язуємо сьогодні з поразкою, це для мене більше надмірні очікування, що все повинно зробитися зразу. От. Тому, якщо взяти в історичному поступі раз, якщо взяти те, що зрада у нас була як внутрішня, так і зовнішня, ті, хто нам вішав лапшу, що ми їхні брати і так далі, і вічно разом, значить, вони підло вдарили, значить, і пішли війною до нас, і забрали. Ну, давайте собі уявимо, що тільки Луганська і Донецька області, оті окуповані території, давали 37% підприємства їхні валюти надходжень в Україну. От. Так, вони брали дуже багато з внутрішнього бюджету, але ті підприємства давали 37%. Вони пішли повз нашу кишеню і так далі. Тобто ми отримали багато втрат через от такі от причини, які, ну, швидше всього незалежні від нас. То, як на мене, все-таки мені здається, що на сьогоднішній день ми маємо більше позитивний результат, тобто більше здобутків. Пластику зась. Минулого тижня Верховна Рада проголосувала в першому читанні законопроєкт, який забороняє використання пластикових пакетів. Поліетилен залишили тільки для м'яса, риби і круп. Торгові точки, що будуть розповсюджувати таку упаковку, штрафуватимуть. Якщо ж законопроєкт пройде друге читання, українцям доведеться вчитися жити без пластику. Найкраща альтернатива – екоторби, пластикові контейнери і, звісно, скляна тара. Юлія Стафурова, далі. Купуємо сьогодні крупу, ну, кускус точно, ще подивимося, і я думаю, якихось можемо взяти фруктів таких сезонних. Знайомтеся, Анастасія Галянт, журналістка телеканалу TV8+, а ще екосвідома хмельничанка. Понад 8 років тому відмовилися від пластику. Сміття сортує, а на закупи ходить виключно з екоторбами. Для круп взяла спеціальні такі торбиночки, от такі, щоб з зав'язочками можна було зразу зав'язати. Класні. Да, щоб воно ніде не розсипалося. А для фруктиків в мене знайомі давно всім. В мене овосічки. Овосічки, клас. Настя каже, відмовитися від шкідливого пластику спонукали власні діти. Ми йшли дуже давно, діти були ще геть маленькими. І ми йшли ось тут от біля моста, от через міст переходили. А десь, певно, ну, поряд, можливо, була мусорка і сміттєвоз невчасно його забрав. І був такий вітер, і так порозвівало, що ось тут на цих якби таких міні-газонах, де там ніби квіти в нас посаджені, а воно у нас все було повністю всипано такими там якимись торбинками, папірчиками, все. І в мене діти спитали тоді мої, а чого так брудно? Тепер родина користується виключно текстильними торбами. Для цього власноруч перешивають стару постільну білизну. Господиня каже, зберігати так крупи навіть зручніше. А для фруктів і овочів – старі, ще радянські авоськи. Два лимончики, без торбинки. Будь ласка. І кілограм бананчиків. Без турбин. Без турбин. Це я можу це взяти, так? Бережем довкілля, правильно. Продавці екоініціативу підтримують, утім, зізнаються, цілком відмовитися від одноразового пластику для них нереально. Ні. Ні? Вам не вигідно буде, наприклад, якщо брати паперову упаковку? Де її брати? І це дуже дорого. Настя розповідає, здебільшого торговці позитивно реагують на власну упаковку. Утім, буває таке, що її не чують. Ну, наприклад, якби я взяла ось зараз пачку цього печива, ну, мені його реально не треба в торбинку запаковувати. То багато, ну, є такі, також трапляться. А чого? Воно ж безкоштовно. Ну, ніби та торбинка йде безкоштовно. Ну, а далі що? А далі одноразова торба потрапляє у смітник. Хмельницькі ринки і торгові мережі – основні споживачі пластикових пакетів. В середньому один кіоск використовує за 2 дні торгів 1600 штук одноразового пакування, а за рік хмельничани відправляють на смітник понад 600 тонн. 90% усього цього, що тут зараз знаходиться, в принципі, пластикового походження. Як ми бачимо, і пляшки, і торби, і пакети від котячого наповнювача. Усе це є, а могло би бути розсортоване. Не вистачає у нас в місті сортувальних сміттєвих баків.
Сортувальних сміттєвих баків у місті має побільшати. Так, принаймні, стверджують в Офісі розумного довкілля. Проєкт спрямований на поетапну реалізацію завдань щодо будівництва у Хмельницькому сміттєпереробного заводу. Тут вважають добрим знаком те, що парламент схвалив у першому читанні законопроєкт про заборону пластикових пакетів. Утім, як виявилося, документ далеко не досконалий. Під заборону не попали, на жаль, майки. Так звані майки – це найрозповсюдженіші пакети, які використовуються в супермаркетах, тому що дозволяють все ж таки її використовувати для упаковки м'яса, риби та крупних матеріалів. Під заборону потрапили пакети товщиною від 15 до 50 мікрон. Це найпоширеніше пакування. Утім, екоексперти прогнозують, проблему засміченості це не вирішить, бо, скоріш за все, виробники поліетилену просто почнуть створювати упаковку тоншу за прописані норми, та й штрафи за порушення закону замалі, вважають в Офісі розумного довкілля. Від 1700 гривень до 3400 гривень за повторне, це 3400 до 8 з копійками тисяч гривень. Насправді це дійсно вдарить по ФОПах, по дрібних підприємствах, і це нормально, але це зовсім абсолютно не вдарить по мегакорпораціях і великому бізнесу, тому що заплатити штраф 8,5 тисяч гривень за повторне виявлення продажу поліетиленпакетки – це не так багато. Словом, новий законопроєкт має більше запитань, ніж відповідей. Офіси розумного довкілля сподіваються, що до другого читання спірні нюанси усунуть, а закон дійсно допоможе не збільшувати запаси шкідливого пластику в Україні. І додають, лише через закон частіше не стане. Українці повинні змінити своє ставлення до сміття та навчитися свідомому споживанню. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. ТВ7+. Вітаміни з Іспанії, а городина з Хмельниччини. У листопаді стартував сезон цитрусових. Прилавки магазинів та ринків переповнені хурмою, гранатами та мандаринами. А ось картоплю, моркву та цибулю продають з українських городів. На імпорті не зростають, на вітчизняний продукт не зміни. Ба більше, кілька позицій навіть здешевіли. Оксана Медведєва продовжить. Картопля, морква та цибуля – основні продукти, які купують майже всі містяни. Порівняно із минулим місяцем ціни втішають. Морква подешевшала на 1 гривню, тож кілограм коштує 8. Картопля, як і в жовтні, 15 гривень за кілограм. Та нині містяни почали активно купувати природні вітаміни. Бо листопад – це старт цитрусових. Потрошечку починають брати. Беруть потрошечку, пробують, що воно добре, і приходять вже, беруть більше, бо просять. Дітки в садочок носять, до школи носять. Ну і так ввечері щось з'їсти добренько, хочуть же мандаріни. Гранати майже 40 гривень за кілограм, виноград від 28 до 55. Маленькі яблучка можна купити за 9 гривень. На прилавках асортимент поповнився хурмою, мандаринами та лимонами. Лимон іспанський 75 гривень, ківі 55 гривень. 65 кліментіна іспанська і 37 мандаріна Турція. Солодка і та. Є отака ще хурма, це корольок, це іспанський корольок. Як і тому така ціна. Стрімко зросла ціна на помідори, перець та огірки. Та це ще не межа. Продавці розповідають, наступного місяця ціни зростуть вдвічі. Нині містяни здебільшого купують молочні продукти. Сир 90, жирний 100. Сметана так само 80-90 гривень, молоко 30. О, наскільки грошей вистачає? 300 грам, 200 грам, півкіло, кіло. Змінилася цінова політика у м'ясному відділі. До прикладу, куряче філе подешевшало на 7 гривень. Нині кіло вартує 89. Середня вартість м'яса – 100 гривень за кілограм. Але ціна незабаром зміниться. Я думаю, до нового року по-любому буде вартість м'яса вища, тому що люди буде більше спросу, звичайно. Виявляється, сало теж має свої сезони у покупців. Нині цей продукт на піку. Осінь – це найдорожче, тому що сало коштує також 100 гривень. Ну, якщо на протязі літом було ціна 80, 70, 50, то вартість сала на теперішній час чуть дорожче. На зиму вже почали запасатися медом. У листопаді ціни ще прийнятні. Мед коштує від 100 до 140 гривень. В середньому 120 гривень за літр. Віз коштує 30 гривень 100 грам, прополіс коштує 20 гривень 10 грам, і пилок 100 грам коштує 40 гривень. За місяць ціни на соціальні групи товарів не змінилися. Яйця від 12 гривень за десяток, літр олії – 26 гривень. А от любителям гречаної каші вже потрібно платити на 2 гривні більше. Нині кілограм крупи коштує 28 гривень. Оксана Медведєва, Микита Бабіч. Підсумки тижня. ТВ7+. Небезпека на дорогах, замінування залізничного вокзалу та хода пам'яті. Про все це насамкінець у нашій рубриці «Без коментарів».